Місцевий житель Андрій згадує, як вперше побачив меморіал «Скорботна матір» після підриву 3 листопада 2022-го, коли йшов на роботу. Я подумав, навіщо це зробили, для чого це зробили. Тому що я не розумію, в принципі, кому він мішав взагалі-то. Можна було б, мабуть, якось по-іншому це вирішити, це питання, якщо цей пам'ятник комусь мішає. Люди могли б постраждати. Відносюсь до цього якби негативно, тому що взагалі-то ж це і праця якась, труд якийсь, да, гроші втратилися. То взагалі-то нам якось треба ставати якось більш цивілізованими. Начальниця дільниці з благоустрою парків і скверів Центрального району Миколаєва комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Недільська каже, факти вандалізму фіксують майже щотижня. Останні часи почастішили випадки вандалізму. Ми особливо частіше після вихідних. Ми спостерігаємо, що зламана лавка, зламана погнута урна або її взагалі вкрали. Сквери Мангонаровська невідомий скинув мармуровий шар. І це було зафіксовано на камери відеоспостереження. І також були пошкоджені грати на фонтані. По весні були вкрадені саджанці троянд на сквері Шевченка, 66 кущів. Протягом повномасштабної війни, каже Недільська, зафіксували 290 випадків вандалізму у Миколаєві. Після того, як ми зафіксували акт вандалізму, потужності нашого підприємства дозволяють ліквідувати цю проблему. Тобі ж відремонтувати лавку, покрасити, відрихтувати урну, покрасити її, а заново посадити дерево – це вже проблематично. Зараз, за словами Недільської, працюють над відновленням зламаного у вересні 2024-го хвоста скульптури кам'яного лева на Садовій. Це така складна маніпуляція, щоб його відновити. Це треба фахівці, які можуть робити з каменем. Наше підприємство веде переговори з профільним підприємством, яке може відновити це пошкодження. Такі пошкодження розцінюються як дрібне хуліганство, говорить юрист Андрій Саченко. За них передбачені штраф або виправні роботи. Пошкодження майна у великих розмірах зі збитком від 378 тисяч 500 гривень та особливо у великих розмірах від 908 тисяч 400 гривень передбачають кримінальну відповідальність, говорить Саченко. Однак вони відносяться до нетяжких статей, тому по відповідальність там передбачається не більше 5 років позбавлення волі. Серед вчинених правопорушень, що передбачають кримінальну відповідальність, підриви невідомими двох пам'яток культури у Миколаєві. Це пам'ятник міліціонерам та пам'ятник скорботної матері. Це така, можливо, недостатня культурна свідомість людей. Психологиня Ірина Литвиненко каже, псувати чуже майно людину спонукає бажання виплеснути негативну енергію та самоствердитись. Вона таким чином нам показує своє незадоволення своїм життям, оточенням, що відбувається в її житті. І ще вона таким чином нам може виявляти свою помсту. Але зверніть увагу, саме помста, вона іноді є у людини єдиним засобом, коли вона в норму приводить свій емоційний стан. Каже, перша основа такої поведінки – погане виховання і оточення. Зазвичай людині легше пошкодити майно з кимось разом. Коли міра відповідальності, вона вже не така, скажімо так, важка для людини, як це вона робить одна. Тобто там, коли ми говоримо, що людина робить якісь дії в групі, вона оцю відповідальність розпорошує на всіх людей. На місці зруйнованого пам'ятника співробітникам міліції планують облаштувати новий пам'ятник, розповідає начальник управління культури Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Там буде новий пам'ятник працівникам поліції, він буде, і також на кладовищі, де був пам'ятник скорботної матері, там з'явиться новий меморіал, вже присвячений героям війни Росії-України. У відповіді на запит Суспільного в Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області повідомили, що на Миколаївщині протягом повномасштабної війни відкрито 4 кримінальних справи за фактом навмисного руйнування або пошкодження культурно-історичних пам'ятників, інших матеріальних та культурних цінностей, передбачених статтею 298 Кримінального кодексу. Ще 36 справ відкриті за статтею 297 – наруга над могилою. 9 обвинувальних актів скеровано до суду, 10 людям оголошено про підозру, йдеться у відповіді на запит.
Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.